Місце для фотосесій та гарного настрою. На Дніпропетровщині розквітло лавандове поле. Приваблива місцина на одній із приватних екоферм. Квіткову плантацію висадили 2 роки тому і вже сьогодні насолоджуються пряним ароматом. Побувала на фіолетовому полі та зробила світлини на пам'ять і знімальна група відкритого. Лавандове поле в селі Соколови за Новомосковськом. Володимир – один з ідейних натхненників його створення. Каже, усе починалося як хобі. Сьогодні квітуче поле надихає на нові ідеї та вабить туристів. Дуже хочеться, щоб Україна, ну, от там, то місце, де ми живемо, стала привлекательною не тільки для наших людей, але й для іноземних. Тобто туризм – це жива кров будь-яких сообществ, любого бізнесу. Майже гектар фіолетового моря, на декілька кілометрів духм'яний шлейф. На полі 2 види лаванди. Квітку вирощують без використання хімікатів та пестицидів, наголошують фермери. Здесь ми наглядно можемо бачити різницю між англійською і французькою лавандою. От, як бачите, англійська, вона більш світленька, листики у неї тоньше на порядок, більш узенькі. Французька, вона темніше йде на порядок, і якщо б можна було камерою передати аромат, то вона пахне більш так от ярко. Однак агрономи запевняють, квітка примхлива і вибаглива, потребує уваги та правильного догляду. Не завжди рослина переживає зиму, а ще лаванда дуже полюбляє сонце. Очень важен для лаванды также полив, особенно в нашей зоне, так как у нас зона рискового земледелия, у нас зона степи. Очень важно ее все-таки поливать, и полив должен быть обильный, потому что жарко, потому что сухо. Если не поливать, то она либо засохнет, либо очень быстро отцветется вот в период цветения. Ей очень важна влага. Лавандова плантація вже стала приманкою для фотографів. Та хоч погода під час нашого візиту видалася хмарною, під сонячними променями фото виходять яскраві та атмосферні, кажуть працівники ферми. Люди, коли бачать лаванду, автоматично інтерес одразу сфотографуватися, зняти якесь відео, вони полежати хочуть, вони хочуть побігати, випити чаю. Поняла, чому во Франції такі щасливі люди. Наверное, потому что они очень часто дышат ароматом лаванды и делают разные вкусности из лаванды. Лаванда квітнутиме ще 2 тижні. Після цього квіти зріжуть для подальшої переробки. Лаванда вообще в зависимости от погодных условий цветет с момента зацветания около 3-4 недель. Потом по отцветанию мы ее срезаем и перерабатываем. Переработка самая простая, можно даже сказать крафтовая. Мы сушим в определенных условиях и сушеные соцветия формируем в лавандовый саше, которые всем так известны, и добавляем также в чаи. Щороку на Дніпропетровщині площа вирощування цієї квітки збільшується, зазначають в обласному управлінні агропромислового розвитку. Аграрії підрахували, лавандовий бізнес вигідний. За дослідженням, лавандова плантація починає давати дохід вже на 3-й рік. Як приклад, зростає попит надання послуг з фотосесії на полях, реалізації у сфері флористики. Ціна однієї гілочки лаванди на сьогоднішній день складає в середній 1 гривня. На сьогодні на Дніпропетровщині понад 30 гектарів лавандових полів. Продукцією з екстрактом лаванди користуються по всій Україні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий».